Следующей теме, очень важной. У нас меньше года остается до выборов. И вы, конечно, наблюдаете за высказываниями разных людей, политиков, что они делают. Вот первый президент Украины Леонид Макарович Кравчук сказал, но он очень сильно покритиковал нынешнего президента Петра Порошенко. Я бы хотел, то есть похоже, что он как бы выступает его критиком, не участвуя в выборах, но сам выступает его критиком. А каковы ваши, если вы можете сказать, симпатии, антипатии и к тем людям, которые уже заявили о том, что не участвуют, будут участвовать в президентской гонке? У нас є дві дороги, якими ми можемо піти у питанні критики. Одна дорога – це персоніфікований вимірок відношень до того чи до іншого політика. Я думаю, що ми йдемо ложною дорогою, бо треба обирати процес. Треба обирати план для країни. Неважливо, яке ім'я людини, яка вам каже, отака дорога з такою послідовністю вас приведе до вершин таких. Тобто ми можемо говорити або про імена, бо по іменах легше давати критику. Ну, так привичні нам. Є ім'я, є якісь там здобутки чи не здобутки, і тому висловлюватися дещо легше. Да? Ну добре, прокритикували. Той не годиться, той. Дійшли до того, що ти самий красивий. Далі, скажи, будь ласка, красивий, що ти пропонуєш? От я тобі даю 10 аркушів А4, напиши мені, будь ласка, план для країни. Безпековий, війна, економіка, фінанси, санкційна частина, дипломатична частина. Будь ласка, напиши. Напиши, щоб я зрозумів, чого від тебе ожидати? Чого тебе ожидати? Яка послідовність, яка логіка? Тому що от коли ми говоримо про економіку чи математику, ми розуміємо, що це лінійна наука. Якщо ти із 10 кроків пропустив третій, 10-й в тебе вже не вдасться. Розумієш? Бо це вже синергія, яка обвалюється. Якщо ми говоримо про модель плану для країни, ну, наприклад, там, економічну модель, да? Економічну. Я не хочу, це економіка моя улюблена стихія, ну, я не хочу багато цифр давати. Ми живемо в Україні, у якій тіньова економіка 56%. Раз 56% тіні, ми маємо глибоко дефіцитний бюджет, бо кожен другий не платить бюджет. Звісно, вынужден просити гроші, там, займатися. Маємо дефіцит бюджету, ми йдемо в Національний банк, просимо, щоб той включив станок. Той включає станок, у нас піднімається інфляція і падають національні гроші на 350%. Економіка на це все дивиться і падає на 17%. Приходить до простої людини, ми на сьогодні маємо найбільше історичне безробіття. Хіба це складна логіка зв'язків? Ні. Почни з першого. Чому в тебе 56% тінь? Бо якщо ти не даси на це питання відповідь, ти робочого місця в кінці цього аналізу не створиш. А щоб дати відповідь на чому від тебе, владо, тікають люди в тінь, а я хочу стверджувати, що ті, хто сьогодні чи раніше там пішли в тінь, тінь – це не причина. Тінь завжди наслідок. Наслідок тих причин, які не усунула влада. Чи ми говоримо про митні, чи ми говоримо про фіскальні, чи регуляторні, реєстраційні, чи земельні відносини. Другими словами, завжди є причина, яка спонукає бізнес не співпрацювати з владою.